Брати та сестри, будемо далі співати «Благословен тот дом». Мабуть, кожен з нас хоче мати благословення. І навіть люди у світі, якщо запитаєте, чи хочете ви мати благословення, вони скажуть, що так. Але благословення – це коли людина живе з Богом. Коли вона вибирає, як казав Ісус Навін, «Я та мій дім будемо служити Господу». І тоді в той дім, який своє життя приглашає Ісуса, буде благословенним. Будемо славити Господа.